Нам дійсно в свій час передавали більшу частину радянського озброєння, так як ми хотіли, і як ми просили, тому що ми знаємо, як з ним працювати, ми знаємо, як його ремонтувати. У нас там запчастини є там і так далі. Але вони взамін хотіли там більше від Сполучених Штатів та інших країн новітнього. Зараз ми вже говоримо виключно про новітнє. Ну, новітнє як? Тобто з МЛРС не випускаються вже там більше 15 років, наскільки я пам'ятаю. Тому, в принципі, це також не суперновітня зброя. Але вона, якщо треба розуміти, що саме МЛРС – це виключно платформа. Тобто це просто платформа, пускова платформа, скажімо так. Головне в ньому – це керовані ракети. І керовані ракети, вони, звичайно, більш новітні, ніж ті, які в нас були, або які там ми колись бачили, і колись з ними працювали. А крім того, треба розуміти, що доктрина застосування цих озброєнь, вона відрізняється від радянських систем. Якщо радянські системи, вони були неточні, вони не точні взагалі, тобто вони працюють по площині, вони, так би мовити, насипають, то ці системи, вони розраховані на більшу точність, тому, в принципі, ефективність їх там набагато більша. І коли ми говоримо про отримання там, 2 десятків чи 4 десятків ракет, це можна порівняти там з десятками, якщо не більше, ракет звичайних некерованих. Але все одно це не ті обсяги, і треба тиснути, і треба застосовувати всі наші політичні важелі і все інше для того, щоб тиснути саме на питання часу. Я не думаю, що вони нема політичного бажання Україні допомагати, тому що ніхто не виділяє мільярди для того, щоб завтра сказати: там, ну, не вийшло, знаєте, там щось не пішло. Тому що стратегічна картина, противна ситуація всім відома, тобто всі розуміють, на що здатна Україна. А Україна здатна бити росіян, Україна здатна успішно це робити, це всі бачать. Тобто це не історія з Афганістаном, коли вкладали невідомо в що, а далі там, ну, сподівалися, що може через 10 років щось цього буде. Але я думаю, що просто їм треба навчитися працювати в режимі військового часу, так як ми. І треба робити речі швидше, ніж вони звикли. От, власне кажучи, я думаю, що це основний момент. Фронт. Політика, економіка, життя. Найголовніші новини та гострі теми тижня. Щонеділі, 20.30, YouTube-канал «Україна-24».